Пам'ять загиблих у афганській війні земляків шанували й жителі Мукачівщини. Традиційно на площі Федорова біля пам'ятника воїнам-афганцям відбувся мітинг реквієм з нагоди дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав та 32-ї річниці виведення військ з Афганістану. Участь у заході взяли учасники бойових дій у Афганістані, представники громадських об'єднань, рідні та близькі загиблих, а також представники різних релігійних конфесій. Повен Бог навсігда нині присно і во віки віков. Бажаю вам здоров'я і сміливості, бо каже нам Ісус Христос, блаженні переслідувані за правду, бо їхнє царство небесне. Нехай Господь Бог дарує всім, які упокоїлися за правду, небесне царство, а ті, які борються за правду, сили і здоров'я. Миру в серці, миру в наших сім'ях, тому що так багато є війни в сім'ях. Є дуже багато розлучень, дуже багато конфліктів, неприязні. Бажаю всім миру, поєднання, любові один до одного. Нехай Боже благословіння запанує в серці кожного. І нехай дійсно Господь буде на першому місці в житті кожного з нас. Звертаючись у своїй промові до присутніх, митрополит Мукачівський і Ужгородський Феодор згадав про страшну смерть військового, який воював у Афганістані і разом з групою товаришів по службі тривалий час перебував у полоні, піддаючись жорстоким тортурам. Згадується одне ім'я. Це Євген Родіонов. Я думаю, що афганці мають знати, про кого йде річ. Людина, яка постраждалий друг душманів, які відрізали голову лише за те, що він мав на собі хрестик і міг залишити своє життя, просто треба було зняти символ віри во Христа. Не зробив. Безстрашно помер і ще й за віру Христову. З війни у Афганістані додому не повернулися 53 закарпатців, залишивши самотніми батьків, сиротами дітей, вдовами молодих дружин. Ще 5 наших земляків зникли безвісті, а 63 стали інвалідами. Під час заходу присутні зауважили, що відзначення цієї дати свідчить про глибоку повагу українського суспільства до людей, яким довелося у мирні повоєнні роки виконувати нелегкий інтернаціональний обов'язок у гарячих точках. Сьогодні рівно 32 роки, як перестали надходити похоронні листи, перестали вертатися інваліди з афганської війни. В цей скорбнотний для мене час, я думаю, що всі знаходящіся тут афганці щиро співчувають тим рідним і близьким, які не повернулися. Завершили захід запаленням свічок та покладанням квітів біля пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам.